Всім привіт! Під останнім відео я отримала дуже багато негативних коментарів. Люди були просто в шоці з аудіосупроводження мого попереднього відео. Мої друзі писали мені, що відео неможливо дивитись. Тому я сподіваюся, нова аудіодоріжка вам понравиться. Сподобається. Ось. Так, як ви бачите, я тут показую, що я купила два дуже нестандартних для себе скетчбуки. Один горизонтальний, а другий маленький і квадратний. І ось цей маленький скетчбук, який дуже швидко закінчився, ми сьогодні з вами і будемо дивитись. Да, він дуже гарний, як ви бачите. Ми ось з подружкою купили таку штуку, щоб клеїти стрази. Тепер він гарний. Нічого додати. На такому маленькому форматі було дуже незручно малювати, але я звикла. І почалась така штука, тенденція, що тепер лінії я веду трошки по-іншому завдяки цьому. Ось так, ось так. Ну ви все побачите. Давайте дивитись, коротше. Що, тут у нас початочок скетчбуку. Коли починаєш новий блокнот, особливо коли він дуже незвичайний, постійно така проблема, що хочеш пригнути вище голови. Думаєш, що тепер ти нова людина, що тепер все буде супер, що малюнки будуть не такі, як раніше, що тепер все буде точно класно. І це призводить до того, що ти відчуваєш себе не вдома, і, коротше, бачите, які лінії ровні, яке все задушене, яке тут все не живе. Ну, коротше, така проблема у нас була на початку. В принципі, все фікситься. І, в принципі, з віком навіть проходить. Так, не знаю, нічого цікавого, в принципі, тут нема. Малюночок з чеком мені дуже подобається. Далі у нас були ремонтні дороги на дорозі. І були намальовані ремонтні дороги на дорозі. Да. Далі у нас я почала читати, перечитувати Джорджа Мартіна. Значить, і у нас пішли якісь фентезі штуки. І ще я зробила вперше в житті ліногравюру, і тут в блокноті я підбирала, скільки ж фарби мені треба для того, щоб зробити це нормально. Як бачите, я дуже талановита, схоплюю все з першого разу. Так, тут у нас Старки. Так, це у нас Ланністери. Одразу видно, що автор всю суть персонажів зрозумів. Так. Якісь леви крінжові, це я коментувати не буду. Це не дуже добре. В цілому, в цьому блокноті, мені здається, що значно більше всяких штук, які я намалювала чисто, щоб вбити час. Да. Так. І продовжуються речі, які намалювали, щоб вбити час. На протязі ведення цього блокноту я дуже багато подорожувала, а подорожувати я дуже сильно не люблю, мені доводиться. Я по своїй ініціативі цього ніколи не робила, я б жила в селі. І, коротше, да, коли я подорожую, в мене ось, да, там було вказано пальчиком, яка проблема в мене виникає. І коли я малюю, вона зникає. Ось. Тому дуже багато малюнків з подорожей. Ще дуже багато малюнків, які зображають просто те, що я бачу навколо. Я стала частіше це робити, ніж робила у попередньому блокноті, і відчуваю дуже сильну ностальгію по шкільним часам. Коли я робила це постійно, те, щоб просто час збити. Ой, яка весела картинка добра. Правда, дуже позитивна. Так. Ось такі штуки мені не дуже подобаються. Їх знову теж дуже багато в цьому скетчбуці. Коротше, знаєте, коли я тільки навчилась малювати, і я знала всю базу, весь академ, коротше, рівень був нормальний для школьника, який просто там сам чомусь навчився втайні від батьків. Але я взагалі не викупала, що мені малювати. Що я хочу цим сказати? Хто я? Навіщо я? І, коротше, я просто малювала щось все підряд. Щось тирила звідкись, щось там тирила з реальності. Все, що в голову прийде, малюєш. Ось-ось я на щось натраплю. І, коротше, да.
Ось коли я на це дивлюсь, ось на ці малюнки, я ось відчуваю те саме, що я відчувала, коли дивилась на ті шкільні малюнки, коли в мене була та проблема. Ну, в принципі, це все. Щось, я можу назвати це словом незрозуміле, не моє. Да, творчі страждання описую вам. Ось цей розворотик непоганий. Да, непоганий. Теж, знову ж таки, все, що я бачу навколо, і моя улюблена ручка справа. Це теж непоганий розворотик. Моя улюблена ручка зліва, а справа лежить туша. Теж непоганий розворотик. Він би був поганий, але він не поганий. Іди нахуй. Коротше, мені подобається, як сірий олівчик з чорною ручкою сочетається. А цей розворотик поганий. Це чуваки з транспорту теж. Що теж, як і хто, неважно. Коротше, чуваки з транспорту, і мені не подобається, як вони виглядають. Я не змогла вчасно зупинитися, коли це малювала. А це мій лімфоузол, да, УЗД. Органи. Да. Тут у нас починається щось дивне, знову буду себе ругати, якісь не дуже цікаві ідеї. Теж, ну, і теми то нормальні, але їх інтерпретація не те, щоб дуже оригінальна. І рівня людини, якій 23 роки вже. Да, щось таке. Дивишся на це і думаєш, ну це школьник на конкурс малював. Патріотичного малюнку. Фольклор український зображав. Намальовано, ця сторіночка може і намальована нормально, і тема та хороша, ну, просто, ну, знову ж таки, інтерпретація погана моя, на мою думку. Знову таки малюємо все підряд. І, ну, люблю, так, коли так розташовані тіні на обличчі, гарний ефект, приємний. Да, люблю малювати волосся, тому що я люблю малювати динамічні лінії. Оцей розворотик мені дуже подобається. Коротше, я на цьому маленькому скетчбуці, в мене щось з лінією трапилось. Я не знаю, як це точно ухватити, але мені це дуже подобається. І ось тут саме на цьому розвороті це видно. Воно якесь трошки анімешне, лінія така дуже тонка, але в той же час виразна, і в той же час багато деталей, але багато саме там, де треба. Коротше, класно. Треба якось це впіхнути в мій комп'ютерний стиль малювання. Але поки що не дуже в мене виходить, але ну, малюємо далі, побачимо, що буде. Да. Шизофренічна сторіночка абсолютно. Навіть не знаю, що додати. Але тут текст досить непоганої пісні. Але він додає ще більше шизофренії підліткової. Не хочу це бачити більше, пролистую вже, це позорисько. Да, від цієї сторіночки також незрозумілий вайб людини, яка не знає, що хоче. Якийсь черговий показник того, що я не дуже люблю Київ. Ну, це вже зрозуміло, це понятно. Це я дивилась трейлер Fear and Hunger другої частини. Вирішила намалювати без будь-якої креативної інтерпретації, тупо змалювати. Ну, було весело, і це головне. Не знаю, що тут коментувати. Нічого цікавого. Тут теж. Знову-таки ще черговий розворотик, який виглядає так, ніби я його в школі старшій малювала. Ну це вже нормально. Тут приємні лінії. Приємно сочетається пензлик, олівчик з синьою ручкою. Це я на день народження свій малювала, тому що в мене був дуже хороший день народження. Хоча малюнок виглядає так, що він був поганий. Але да. Радянські тюремні татуювання. Не на часі може таке малювати, але ладно, чомусь мені воно в голову прийшло. Пограла в Ace Attorney, купила собі, коротше, в Стімі набор з усіма іграми.
Не закінчила навіть першу. Мені дуже сподобалось, але воно таке дуже репетитивне. Коротше, і я щось 4 місії з першої гри пройшла, і я розумію, що мені більше не цікаво, я вже побачила все, що в цій грі є. Ну, так, відчуваю, може колись я до цього повернусь. Да, малюночки 50/50, звісно. Так. Наступний розворотик, здається, мені щось, що він... Да, він дуже хороший. Одразу видно, що да, це людина згадала, як вдома пахне каша. Дивіться, які лінії хороші, які руки класні, які, ну, детальки, все там, де воно потрібно бути. Тінюшки оці, взагалі клас. Зліва щось скучне, тобто, по-моєму, якась фотка з Пінтересту, яку я намагалася інтерпретувати якось. Справа щось більш цікаве вже. Банка коли хороша. О, це да, це черговий бенгер, черговий шедевр. Давайте просто подивимось на цей, ну, я не знаю, що тут коментувати. Зображення говорить само за себе. Я дуже цим пишаюсь. Теж непогано. Ось, да, цей стиль лінії, він дуже крутий. Єдина претензія, яка в мене є, це те, що лінія дуже неконтрастна і воно виглядає якось незавершено. Не знаю, чому саме мені не подобається, але що додати, я не знаю. Коротше, да, я стала захоплюватись татуюванням і ось намалювала традиційні татушки в своєму стилі. Дуже гарна зміючка, дуже хороша ідея, я цим пишаюсь. Побачимо, чи вийде щось з цього захоплення, чи ні, але поки що мені дуже весело. Так, знову їде в Київ. Угу. Це ми бачимо. В зоопарку було класно теж. Ну да, в Київ. Ми зрозуміли. І ось ця жіночка на горі, да, з штуками на шиї, вона крута. Мені цікаво, наскільки погано буде на фінальному запису звучати те, що я говорю зараз в бутилку Моршинською. Треба її відкласти, напевно. Ця сторінка мені подобається, класна ручка. Ось ці повішені чуваки, вони круті. Але мені здається, що я це у когось підхопила. У якогось тату-майстра. Я не знаю, наскільки я оригінально це намалювала, я пам'ятаю, що по пам'яті. Але ідея, да. Ну, всі так роблять, хуля. Да. А в цілому розворотик крутий. І всі інші ідеї мої. Так, це вхід в книжковий лев. Це жінка-динозавр і дід, який сидів у книжковому леві зі своїм другом дідом і вів дідовські розмови. Які саме ви можете прочитати. Угу, так, ну, зліва не цікаво, там таке написано. Справа у нас чудова жінка Серсея Ланністер, мій улюблений персонаж. Вона в книгах абсолютно сідає на параною і набирає дуже багато ваги. І, коротше, дуже relatable, дуже вообще душевно. Одні з моїх найулюбленіших глав в останніх книгах це її глави. Так, це персонажі моїх друзів у кампанії по вампірам, яку вела я. Вперше в житті була ДМом, прикиньте. Була жахливим ДМом, вела все на від'їбись, зробила дуже багато помилок. Да. Але що, новий досвід. І дивіться, який гарний розворотик. Ліва половина погана, права хороша, але окремо без один одного вони б не працювали. Так. Ну, а це, да, черговий шедевр. Черговий шедевр. Навіть не знаю, що додати. Да. Тут теж хороший розворотик. На початку я себе ругала, тепер я буду себе хвалити. Дивіться, які класні ефекти. Які класні тіні. Ну да. Да. Що? Ой. Це мені подобається, да. Це я люблю. А те, що справа, це я знову-таки почала, знову-таки, знову. Дуже багато подорожувати. І знову-таки мені треба було вбивати час. І це перша з цих картинок. Зліва у нас не дуже штука, справа прикольно.
на тему подорожей, але персонажі прям хороші по силуету, по всьому. Да, те, що зліва, хто був в Англії, той зараз перехрестився, коли цей текст прочитав. Я співчуваю, що я викликала це в вашій пам'яті. Да, справа, це я подорожую, да, понятно. Черговий шедевр. Це зрозуміють не тільки ті, хто був в Англії. І те, що справа мені теж, в принципі, подобається. Непоганий розворотик, і композиційно він приємний. Так, я почала грати в Алана Вейка. І, як ви бачите, мені дуже сподобалась ідея людей, які висять на крючках за голову підвішені. Ось, Alan Wake дуже хороша гра. Одна з моїх улюблених за весь час, в принципі. Вона тупо зібрала в собі все, що мені цікаво, мені здається. Да. І, найкраща гра року для мене. Найкраща гра року. А справа просто штука теж намальована, щоб вбити час на тему того, що я боюсь темряви дуже сильно. В дитинстві дивилась телевізор, поки чекала батьків з роботи, щоб не страшно було. Кінець. Так, це мій персонаж в ДНД. Не дуже люблю ДНД. Ось. Не подобається мені в нього грати. Але персонаж в мене є. Його вбили в першій же кампанії. Початкові вороги. Це досягнення. Приємний розворотик. Я подивилась фільм, назву якого я абсолютно не пам'ятаю, але в ньому теж було все, що мені подобається. Коротше, він був повільний, він був сумний, там була північ Європи в новий час, там майже середньовіччя, всі бідні, всі страждають, у жінки депресія, і там, коротше, ще, відьмавство, фолк-хоррор, це все для дурачків, да? Для мене. І справа теж прикольно. Так, це ми щось... Лінії класні на цьому розвороті. Щось помалювали овечок на природі, щось помалювали рослинки на природі, щось помалювали по моїй улюбленій новій грі. А оця блямба мені, звісно, не подобається, а без цього був би дуже ніжненький розворотик, навіть даже. Теж хороший розворотик. Зліва прикольно, я була здивована, як легко в мене вийшло таку штуку намалювати. Справа теж класно, я думала, фігня повна, я просто не знаю, як напіврозумно зробила таку круту штуку. Вообще клас, спеціально не намалюєш. Цей розворотик вже не такий класний. І цей теж. Це я знову подорожую, вбиваю час. Це щось я сиділа в Макдональдсі якомусь, чекала чергової пересадки. Намагалася розмалюватись. Спочатку було не дуже добре, потім стало покраще, потім стало ще краще. Дивіться, які гарні. Може, тикавка трошки і банальна, але чувак на коні взагалі крутий. Мені приємно дивитись. Контраст прям такий, який треба. Ага, зліва це не дуже прикольно, а справа абсолютно геніальна картинка. Я прям кайфую від ліній, від сірого, від більш... від тонів, від усього. Вообще клас. Офігенно. Одна з моїх найулюбленіших картинок в цьому блокноті. Да, і це я закінчую вбивати час в дорозі. Тут вже видно, що я нормально так розмалювалася, щось в мене навіть виходить. Розворот сантехнічних проблем. Далеко не перший. Ой, боже, що я сказала? Далеко не останній. Ось, наступний розворот сантехнічних проблем. Слабка людина. Ламається під давленням історичних часів. А справа у нас якийсь Вархаммер повинен був бути, але мені стало скучно. Але чел у протигазі крутий. І остання сторінка з сантехнічними проблемами, як ви можете побачити. Тут я прочитала мангу вперше за 1000 років. Прикиньте, буває і таке. І що сказати,
Там було дуже гарне волосся намальоване і взагалі дуже гарна манга. Я ось намалювала оце, тому що я вважаю, що в мене недостатньо різноманіття в персонажах, в мене недостатньо різноманіття в зачісках. І взагалі, коли зачіска реалістична, а все інше ні, це взагалі класно виглядає. Це я зрозуміла після цієї манги. Ось, а мангу я радити не буду, тому що вона від автора, коротше, аніме Мідорі є, і є по ній манга. І, коротше, вона від того самого автора, що манга ця. І там теми такі неприємні. Мені особисто огидно про таке читати, і я, в принципі, звісно, я за творчу свободу, але коли ти читаєш такі речі, здається іноді, що таки творчу свободу іноді треба обмежувати. Ну, це що просто ригачка. Але да, красиво. Так, це на корпоративі була. Фокуси нам показували. А далі у нас, по-моєму, блокнот майже весь буде заповнений штуками, які я малювала на маркеті в Англії. Продавала, як це назвати? Фестиваль, ти там продаєш свій мерч галімий, як і інші художники. І що, я його продавала? Ікста, що? Малюнків тут буде дуже багато поганих, тому що я вбивала час, але не дивлячись на це, я реально окупила друк, окупила дорогу, окупила проживання, окупила їжу і ще й заробила грошей. Прикиньте, в мене такого ніколи не було, бо я ноунейм, очевидно. Я на це ніколи не розраховую, коли йду на такі заходи. Але прикиньте, це трапилось. А продавала я там все супер дешево. От і думайте. Мені потім навіть друзі сказали, що там ціни дешевше, ніж були на Фанконі в Києві. Хоча це там Англія. Понятно. Я там згадала, що динозаври, кам'яновугільний період і, в принципі, доісторичне життя – це дуже класно. Об'єктивно. Я в Англії була, понятно, які розмови я чула. Ось, це дуже крута картинка. Значить, тут у нас жінка сражається з динозаврами, якщо ви не бачите. Я вважаю, це геніальна тема, і мені треба щось ще таке намалювати. Бажано на комп'ютері, то що це дуже круто. Подивіться на них, які красунчики. Якщо в моїй творчості з'являться ще й динозаври, це що взагалі буде? Це взагалі буде пісня. Так, це я вже втомилася. А це, взагалі, я вже пішла куди? В ліс малювати штуки. Вийшло не дуже добре, тому що я малювала це на вісу. Ось ця жіночка, прикольна жіночка. Корів я малювати так і не навчилась. Автопортретик. Які часи такі автопортрети. І, це я теж малювала, щоб вбити час, але подивіться. Тільки подивіться, які круті пташки. Бомба, да? Тоже хороші лінії, вообще класні, бомбезні, чудові. А ось ця сторіночка мене вже розчаровує, в принципі, з моральної точки зору в першу чергу, бо в мене була абсолютно пуста голова. У мене було 0 людей чим займатися, тому я просто відкрила Pinterest і малювала все, що бачила. Тому ось ці зображення ви могли десь вже помітити. Блокнот мій, роблю, що хочу. Це ж помийка творча. Правильно. Криска крута. Тема та сама продовжується. Тут у нас парочка шедеврів все-таки затісалась. Ось такий чувачок, вообще бомбезний, і такий чувачок. Вообще супер, да? А справа у нас позорисько. Це якийсь просто брейнрод, якщо чесно. Дуже багато рілсів орієнтованих на жіночу аудиторію подивилась і намалювала це. Якийсь автопортрет рандомний. Почала грати в Silent Hill. Дуже страшно було, дуже класно, прям кайфово. Але прям настільки страшно, що складно грати. Треба кожну годину робити перерив. Думаєш, коли ж я вже звикну до цього, до тої ступені, що я змогу прям запоєм в це грати і насолоджуватись грою. І що ви думаєте? Я зараз на тюрмі десь. Я на тюрмі, очевидно. І мені не страшно. Мені скучно. Як тільки перестало бути страшно, все, гра пуста. Тобі цікаво, що буде в сюжеті, звісно.
Але і так все, в принципі, зрозуміло, це в поп-культурі є, в принципі, ми всі це знаємо, що там відбувається. Але ти просто тягнеш гру, ходиш туди як на роботу, щоб просто отримати шматочки сюжету і все. Не знаю, там ще... Ой... Ще от це буде кошмарна тюрма, і, по-моєму, там ще одна локація є, так не хочеться. Це Тон Грейджой. Такий гарненький у нас. Безпісюнковий злодій. О, боже, ужас. Це жіночка з кафе і... да, якась попсова картинка. Теж жертва тіктоку, да? Да. Все, це кінець. І складаю своє сміття назад. Не знаю навіщо. Але воно в мене було. Тому про щось я думала, коли я це зберігала. Все, це кінець. Сподіваюся, вам сподобалось. Поставте лайк, підпишіться на канал. І мені буде дуже приємно, насправді. Абсолютно без жартів. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам щасливих свят. Гарного Нового року. Різдво вже, напевно, пройшло. Які ще свята є? Святий Миколай теж прийшов. В цілому, щоб все у вас було добре. Да, а я піду святкувати Різдво, яке для всіх, хто бачить це відео вже в минулому. Пока-пока.